Майже 17 тисяч мешканців Дніпропетровщини звернулись до лікарень через застуду та грип за минулий тиждень. А це на 1,5 тисячі більше, ніж за попередні 7 днів. Хоча захворюваність на застуду та грип зростає, епідемії поки що немає. Та найбільша кількість хворих у Павлограді та Вільногірську, серед яких майже 73% – діти. Аби вберегтись від інфекційних захворювань, лікарі радять зробити щеплення. Вони допоможуть уникнути ускладнень та зміцнять імунітет. А для профілактики слід зробити наступне – правильно харчуватися, провітрювати приміщення та мити руки.